Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну, усні наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братних народів, мов садом рясним, сіяй вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квіті пташині, в електровогнях, у пісні, у кожній у думі. В дитячій усмішці, в дівочих очах і в стяги в багряному шумі. В грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах. В багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. З Днем Незалежності, Україно!